Співвітчизники 14 жовтня по крову Пресвятої Богородиці ще наші далекі предки, січовики Запорожці зробили своїм військовим святом. І відтоді не одне покоління захисників України, борців за її незалежність та свободу відзначало його як День козацької слави та власної звитяги. Ось чому минулого року ми саме 14 жовтня обрали для дня. Захисників України. Щиро вітаю вас з цим святом і певен, що 14 жовтня стане в один ряд з Днем Незалежності, Різдвом та Пасхою. За півтора роки ми створили боєздатне військо: нова українська армія зламала плани Кремля і зупинила рух найбільшої військової машини на континенті. Фільм, який ви сьогодні побачите, присвячений лише кільком тижням війни. За незалежність і свободу найгероїчніші сторінці нашої новітньої історії. І ви не просто побачите, але кожним нервом відчуєте правдиву і сурову розповідь про унікальну операцію українських військових, про кількасоткілометровий рейд наших мобільних бригад тилами російських окупаційних військ та бойовиків. І в той час як терористи. Та російська солдатня окопувалася в житлових масивах та ховалася за спинами цивільного населення. Українські воїни у відкритому полі демонстрували військову майстерність, мужність та героїзм. Завдяки їхньому подвигу агресор змушений був пересісти зі своїх палаючих танків за стіл переговорів. І я маю велику честь представити вам чотирьох героїв України, чий приклад виховає. Та надихати мене одне покоління захисників України. Це генерал-майор Михайло Забродський, служу народу України, майор Ігор Герасименко. Служу народу України. Майор Олександр Порхун. Служу народу України та підполковник Сергій Сапков. Служу народу України. Я дякую вам, дякую за мужність і героїзм. Слава героям! Полеглим і живим. І слава Україні! Героям слава!